Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. У Рівному затримали водія БМВ, який керував автомобілем на підпитку та без водійського посвідчення. Інформацію про порушника патрульним повідомив небайдужий громадянин. Інцидент стався на вулиці Волинської дивізії. Поліцейські зупинили авто та зафіксували у чоловіка 2,17 проміле алкоголю в крові. Прав на керування він не мав, на порушника склали адмінпротоколи. Автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. На Рівненщині судитимуть 29-річного водія автомобіля «Ягуар», який смертельно травмував пішохода. Нагадаю, що аварія сталася 12 лютого у селі Вересневе. Тоді кермувальник, рухаючись із перевищеною швидкістю, збив 35-річного військовослужбовця на пішохідному переході. Від удару чоловіка відкинуло на зустрічну смугу, де його переїхав інший автомобіль. Потерпілий помер у лікарні. Слідство вважає винним саме водія автомобіля «Ягуар», хоча він заперечує свою провину. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. На Рівненщині судитимуть підприємця, який завдав енергокомпаніям понад 1,4 мільйона гривень збитків. Слідчі встановили, що керівник підприємства із Дубенщини протягом 3 років використовував електроенергію для виробництва, але платив за побутовим тарифом, який удвічі нижчий за промисловий. Через це «Енергоатом» недоотримав майже 1,2 мільйона гривень, а «Укргідроенерго» – понад 200 тисяч. Збитки чоловік відшкодував повністю, йому інкримінують службову недбалість, за що передбачено до 5 років ув'язнення. До 8 років позбавлення волі загрожує жителю Хмельницького, який видавав себе за військового та ошукав 29-річну жінку із Запорізької області. У телеграмі він переконував її, що перебуває на фронті, і просив гроші нібито на потреби підрозділу. Потерпіла протягом декількох місяців переказала йому понад 670 тисяч гривень, які чоловік витратив на себе. Зловмисника викрили кіберполіцейські, справу передали до суду. У Рівному на вулиці Директорії чадним газом отруїлося 2 людей. Жінка 2001 року народження та дитина 2023 року. Обох у стані середньої тяжкості госпіталізували до міської дитячої та обласної клінічної лікарні. За даними рятувальників, причиною отруєння могла стати відсутність тяги або порушення правил користування газовими приладами. Рівненщина долучилася до обговорення законопроєкту про державний нагляд за рішеннями місцевих рад. Слухання відбулися під егідою Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Участь взяли представники уряду, парламенту, ЄС та голови громад, зокрема і Рівненщини. Начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль відзначив, що закон сприятиме виконанню рекомендацій Єврокомісії. Документ, який передбачає впровадження системи контролю за законністю актів місцевого самоврядування, уже ухвалено у першому читанні та готується до другого. На Рівненщині розглядають можливість впровадження польських технологій очищення енергообладнання. У Рівненській обласній військовій адміністрації відбулася зустріч заступника голови адміністрації Олександра Кохана з представниками компанії 3N Solutions, що спеціалізується на промисловому очищенні та техобслуговуванні енергетичних систем. Польська компанія планує налагодити співпрацю з місцевими підприємствами і розглядає відкриття виробництва в області. Її технології дозволять очищати обладнання навіть під напругою до 30 кВт. У Рівненській ОВА відзначають, що такі рішення важливі для зміцнення енергетичної стійкості регіону. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас погода та ще багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.